Путін вдається до цієї риторики, так, і намагається залякати, так, чи лякалки якісь вибудовувати на основі просто згадок про збіднений уран. А чому? На що розраховує? Кого можна, ну, кого іще можна залякати, хто іще вірить Путіну? Ну, тут російська пропаганда дедалі більше, з кожним фактично там місяцем, дедалі більше працює на внутрішню аудиторію, а не тільки на зовнішню. Тому дуже часто ті чи інші меседжі, сприймаючи з боку Росії, чуючи їх так, особливо з уст Путіна, треба завжди дивитися, скільки тут може бути розрахунку на місцеве населення, на своїх виборців, а скільки тут зовнішніх факторів. Тому що у Росії вибори день, так званий день єдиного голосування на місцевих виборах у вересні. Наступного року президентські вибори за планом, так? Сподіваємося, що їх там не буде, вже не буде Путіна на них мінімум. Вибори президента Росії і так далі. Тобто є свої внутрішні процеси, і там неоднозначні вони відбуваються, не все так гладко. І тому багато риторики, багато слів, воно є на внутрішнього вжитку. І тому в випадку з Ураном, це так само нагадує історія, пригадуйте, як вони виходили з договору стратегічного про розповсюдження ядерної зброї. Тобто спочатку звучить меседж, ми виходимо, ми там от-от, а потім такі, ну ми якби і вийшли, але потім йде меседж вже на зовнішній. Це був на внутрішній вжиток, а на зовнішній МЗС Росії заявляє, ми якби і виходимо, і не виходимо, але просимо Сполучені Штати не спішити, тому що ми можемо повернутися і давайте якби залишимо, як є. Тобто так читаєш, якби, ну зовсім різні подачі. Так, так і у випадку зараз, у випадку з Ураном. Мова йде про що? Тут гра з поняттями. От вже Україні начебто дають там щось наближене до ядерної зброї, і от за допомогою того, для чого це робиться, це мобілізовує внутрішнє населення, показує, демонструє, що воюють страшною такою армією НАТО, яка вже все кинула, що може, і русські солдати доблесно начебто б'ються проти цієї армії. Тут зразу вбити двох зайців. Це мобілізувати суспільство проти зовнішнього ворога. І друге, у випадку військових поразок, які от вже не одна були, і сподіваємося, у них їх буде ще багато. Також можна пояснити, що ж не Україні програли, але бачите, яка потуга проти нас іде. Тому я думаю, цей меседж, ну, аналіз свідчить, це скоріше на внутрішню аудиторію. Звичайно, погоджується, що світу тут, ну, чогось там донесли, чимо залякати після оцих напівп'яних чи п'яних розмов Медведєва, вже, ну, навряд чи хтось там серйозно буде такого роду заяви розглядати там повному серйозі. Ну, а звичайно, це прозвучало, звинувачення прозвучало, і по всім правилам політики західної, демократичної, вони на такі речі відповідають, тому що це стосується іміджу держави. Тоді вони, ну, вони просто коментують, коли такого роду звучать звинувачення. В тому чи іншому стилі. Вони не промовчать, вони змушені коментувати. Така політична культура. Але зрозуміло, що це ні про що. Бо, скажімо, якби була така, хтось би Росії боявся в цих питаннях, ну, напевно, б не було постачання цієї зброї. Це все було легко прочитати наперед реакцію Росії. Ну, цікаво, інформацію додав дуже цікаво довідково редактор, таку, що свого часу і СРСР, а потім Росія виробляли подібні снаряди, подібні боєприпаси за характеристиками, але використовували там інший матеріал – вольфрам. І коли намагалися на міжнародному рівні стимулювати дискусію про заборону подібних снарядів, ну і взагалі використання цієї технології, а зрозуміло, що саме снаряди, чому використовується збіднений уран, тому що він дуже твердий, він може ефективніше пробивати броню танка. І таким чином просто танк залишається незахищеним. Власне, от тоді Росія якось реагувала дуже мляво, не приєдналася до цього і, власне, ну, спустила на гальмах, так би мовити, цю тему. А у Сполучених Штатах, за наявними зараз даними, десь 50% боєприпасів, 50% снарядів мають цю технологію збідненого урану. Тобто, в принципі, вона достатньо поширена. Ну, звичайно, неодноразово застосовувалося це, і Британії говорять. Тобто, скажімо так, тут не відбулося ніякої сенсації, хто хоч трішки там десь дотичний до цієї теми, не кажучи вже там про людей, які там детально розбираються у веденні військових дій. Тому, власне, це і є один з аргументів тої тези, що я говорив, що це для внутрішнього абсолютно вжитку, пошук постійних там тем, щоб підсилювати, підживлювати, що проти Росії воює не тільки Україна, а страшне НАТО, яке там застосовує всі можливі технології. Бо інакше складно пояснити, скільки вже раз можна брати Піски, Авдіївку і Бахмут, ну, за місяць по 10 разів в їхніх риториках. А от чому не виходить, тому що от такі проти нас начебто працюють. Тому тут скоріше тільки тут варто шукати ці відповіді на ці питання насамперед. А все інше, це вже, скажімо, такий антураж, це там додаткові певні там завдання можуть бути там тактичні. Але стратегічно для них важливо зараз доводити, що проти них воює Захід. Це абсолютно і електоральне завдання,
і чисто навіть в військовому плані вигідно для них таке позиціонування. Ярославе, але от скажіть, ці всі історії, ну не знаю, лякалки на кшталт, це ж майже Чорнобиль, Уран, от все це як лягає на російське суспільство? І взагалі, ну певна динаміка є, і зрозуміло, це одне із найчастіших, мабуть, запитань, які я ставлю в ефірі, особливо експертам, хто нам трішки таку російську перспективу дає. Як реагує суспільство на пропагандистські захити кожного разу якоїсь нової теми? Все ще може вірити, чи вже динаміка якось змінюється? Ну, вірить. Дані, принаймні ті, які, ну, наскільки можна довіряти, тому що зрозуміло, навіть якщо об'єктивно проведені дослідження в Росії, є багато людей, які просто не будуть відверто говорити, там і багато відмов, але, в принципі, з того, що є, можна різним там методом це оцінювати, більшість суспільства, звичайно, на жаль, для нас довіряє Путіну, і ця кількість набагато більша, ніж було до початку військових дій проти України, ну, активних військових дій, маю на повномасштабних, так? Рівень довіри був менший. Ну, рівень довіри є. То, що він там коливається, падає, це так. Але от що стосується безпосередньо ядра, то, знаєте, така цікава штука. От вони погрожують, піднімають цю тему і нею лякають, але, якщо ви, думаю, помітили, що немає даних взагалі досліджень в них, навіть в відкритому доступі, а як на це реагують самі росіяни? От, власне, питання ядра. Тобто ці питання вони залишають, якщо її опитують, залишають закритими, не показують їх суспільству, тому що там, ну, така оцінка, скажімо, не настільки радужна, як по іншим питанням. Ще не до кінця не підігріло суспільство. Але з того, що, ну, доводиться бачити, розуміти, зростає теж навіть кількість, скажімо так, тих, хто довіряє, що застосування ядер може бути там виправданим. Хоча, звичайно, будь-яка здорова людина і велика кількість навіть росіян, які там далекі від адекватності, розуміють, чим це може закінчитися глобально для світу. Але це такий от останній аргумент, він залишається, мобілізовувати своїх, лякати там світ, якщо ми говоримо про застосування ядерної зброї. Бо безпосередньо фраза вже про застосування ядеру, тут вже і на зовнішній чинник багато впливають. А от розмови про постачання зброї України, це більше, скажімо так, на внутрішній. Ярославе, а от...